Ювілейне видання у Дніпрі презентувало книгу Леся Українка «Лісова пісня». Її приурочило до 150-річчя від дня народження поетеси. У збірці об'єднали її раніше непубліковані вірші та драматичні твори. Загалом зібрали 300 сторінок. Книгу презентувала народна артистка України Ада Роговцева у театрі опери та балету на фестивалі «Перехрестя епох». Така книжка. Як Леся казала, досвітні огні урочисті, урочі, прорізали темряву ночі. Отак ця книжка прорізає оцю темряву ночі нашої свідомості і збуджує в нас бажання попрацювати головою.